Приватна компанія Virgin Galactic, що планує організовувати туристичні космічні польоти, вже презентувала новий космічний корабель. Випробовувальні польоти планується розпочати наприкінці цього року. Майже 700 багатих авантюристів сподіваються, що все пройде вдало. Адже кожен з них зробив внесок $250 000 за шанс полетіти в космос на борту цього корабля. Презентація космічного корабля є дуже важливим технічним етапом на нашому шляху до поновлення випробувальних тестових польотів. Перший космічний корабель Virgin Galactic розбився 1.5 роки тому під час випробовувального польоту. Загинув один з двох пілотів. Після аварії багато експертів скептично висловились щодо надійності польотів з Virgin Galactic. Новий космічний корабель може допомогти компанії повернутися на ринок. Ми запровадили багато нововведень, які, на мою думку, досить сильно змінили корабель. Щодо конкретної причини аварії у жовтні 2014 року, то ми сконцентрувалися саме на тій частині корабля, через яку відбувся інцидент, та встановили новий пристрій, який унеможливлює повторення трагедії. Virgin Galactic – не єдина компанія, що намагається відправляти туристів у космос. Серед її суперників – засновник Tesla Елон Маск та його компанія SpaceX, а також низка інших.